У загальноосвітній школі номер 13 починається ремонт. За освітнім проєктом тут має бути опорна школа. Для її створення виділено 44 мільйони гривень з держбюджету. Мер міста Вадим Лях приїхав перевірити хід ремонтних робіт. Як зазначають будівельники, капітальний ремонт почнуть, як тільки школярі підуть на канікули. Что касается монтажных работ, тоже на сегодняшний день определены подрядчики, прорабатываются материалы и уже готовы закупать и тоже приступать к работам. Есть некоторые недочеты по проекту, но с проектным институтом и с департаментом работаем в этом направлении. Організація, яка виконує ремонтні роботи, вже має досвід роботи з великими проєктами. Фірма є генпідрядником з будівництва Охматдиту у Києві. Это 66 тысяч метров квадратных строительства. Поверьте, что очень сложный объект с много коммуникациями, с медицинским оборудованием, с много чем оборудованием медицинским, которые на сегодняшний день аналогов в Украине не имеют. У приміщенні буде проведений капітальний ремонт від даху до підвалів. Також планується провести благоустрій території, озеленення та встановлення спортивного майданчика. Для уникнення неприємних ситуацій планується винести комунікації зі шкільного двору. На этой сессии 31 числа будет выделено дополнительное финансирование водоканалу для того, чтобы у него была возможность вынести сети свои за территорию, ну и провести профилактику всех этих сетей, которые здесь находятся. Також близько 30 мільйонів гривень було виділено на реалізацію ремонтних проєктів для покращення послуг міськводоканалу. Підрядники вже працюють. Начиная от водопоставки и заканчивая водоотведением. То есть это канализационно-напорные коллекторы, те, которые в садах Метмаша у нас имеют плачевное состояние, и затрагивают схему оптимизации воды по центральной части города, модернизацию, возведение новых емкостей на фильтровальной станции, что позволит подавать воду собственного производства водоканала от нашего водозабора в центр города. Тривають ремонтні роботи і у міській центральній лікарні. У різних відділеннях будуть замінені вікна, проведене утеплення приміщень та інше. Роботи проводяться і по главному корпусу, і по стерилізаційному відділенню, і по пищеблоку, и по отделению переливания крови, по бак-лаборатории. То есть у нас 7 объектов задействована, одна организация выиграла тендер и ведут работы, они уже с декабря месяца. Ремонт у поліклінічному відділенні ще не почався, адже не визначилися з фірмою-підрядником. І така ситуація розповсюджена. Все проходит в системе Прозора. То есть, понятно, только может быть одна объективная причина – это соответствие технической документации, предоставленной подрядчикам, к тем требованиям, которые в тендерной документации, которая предоставляется. Значит, этот вывод можно сделать один, что не соответствовали данные подрядчики тем и не предоставили документацию. У червні почнуть шукати підрядника для виконання ремонтних робіт у першому хірургічному відділенні та у дитячій лікарні.